Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Локдаун близиться до завершення. Вже з 25 січня Україна повернеться до адаптивного карантину. Головний біль – слабкість та апатія. Як метеозалежним людям вберегтись від різких коливань температури? У Дніпрі відзначили День Соборності України. Свято пройшло без урочистостей. На вулиці молодь роздавала перехожим примірники акта злуки. Врятувати пернатих. Як взимку підгодовувати птахів та не нашкодити їхньому здоров'ю. І тепер про це та інше більш детально. Карантинне свято. У Дніпрі відзначили 102-ту річницю з Дня Соборності України. Через карантинні обмеження свято відбулось без урочистостей. Тому до пам'ятника молодого Тараса Шевченка прийшли лише представники міської та обласної влади. Чиновники поклали квіти та зауважили, що нині під час російсько-української війни, як ніколи, важливо, аби Схід і Захід України були разом. Наразі на важкі часи для України, незалежної України, ми повинні, українці, бути єдиними, сильними і крокувати єдиними шеренгами до нашого майбутнього. Від Києва до Сімферополя, від Львова до Луганська і Донецька. Дніпрянам провели святковий лікнеп. До Дня Соборності України молодь Дніпра роздала перехожим примірники акту злуки. Невеликі стилізовані під старовину листівки виглядають точнісінько як документ, який у 1919 році об'єднав Східну і Західну України. Представники Молодіжної ради Дніпра роздали 1000 примірників на 10 локаціях міста. До кожного документу дарували прапорець України. Акт злуки – це не тільки наша історія. Акт злуки – це і насправді розбудова нашого майбутнього. І дуже символічно, що цю акцію її ініціювала саме Молодіжна рада Дніпра. Тому що Дніпро, Сімферополь, Донецьк, Київ, Івано-Франківськ – ми всі Україна. І День Соборності – це якраз історія про наше об'єднання. Хочемо всім донести інформацію про те, що таке День Соборності, для чого його святкують. І для того, щоб усі дніпряни та вся Україна знала, що ми велика неподільна країна, і ніякий ворог нас не розділить ні по яких частин. Плюс 414. Саме стільки нових випадків коронавірусу зафіксовано на Дніпропетровщині за минулу добу. Найбільше у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську, Нікополі та Жовтих Водах. Загалом в Україні додалось понад 5 тисяч хворих на ковід. Найбільше у столиці – Львівській, Запорізькій та Київській областях. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов зазначив, що в країні третій день поспіль зменшується кількість активних хворих, значно поліпшив ситуацію і локдаун. На сьогоднішній ранок в нашій країні менше 19 тисяч пацієнтів перебувають в наших лікарнях. Там 18 896 хворих знаходиться в наших лікарнях або з підтвердженим діагнозом, або з підозрою на COVID-19. Якщо ми порівняємо з цими цифрами на початок грудня, то це було близько 29 тисяч. Тобто це прямий доказ того, що вся наша стратегія, вона впливає на ситуацію, і ситуація ця покращується. Локдаун близиться до завершення. Вже з 25 січня Україна повернеться до адаптивного карантину. По всій території нашої держави діятимуть обмеження помаранчевої зони. Запрацюють кафе, ресторани та інші заклади громадського харчування. Можна буде проводити концерти, спортивні, соціальні, релігійні та інші заходи з обмеженням у 20 осіб. Кінотеатри та театри зможуть заповнюватися на половину. Новітні обладнання для відділень екстреної меддопомоги лікарень Дніпропетровщини закупили 19 сучасних діагностичних апаратів. Державним коштом закупили 12 цифрових рентген-систем та 7 апаратів ультразвукової діагностики, загалом майже на 70 мільйонів гривень. Нове обладнання чекають 13 опорних медзакладів Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу, Нікополя, Марганця, Покрова, Першотравенська та Новомосковського району.
Екстрені невідкладні відділення екстреної допомоги по опорним лікарням – це в першу чергу надання допомоги пацієнтам з інфарктами та інсультами. Тому для своєчасного проведення діагностики та вибору тактики лікування, а в даному випадку вона повинна бути швидке реагування, тому застосовуються ці апарати, які дозволять лікарю правильно прийняти рішення в невідкладній ситуації. Обірвала життя. Сьогодні у Дніпрі жителька будинку, що на проспекті Олександра Поля, вкоротила собі життя. Повісилася в під'їзді, де мешкала. Подія сталася посеред дня на очах у сусідів. Деталі з'ясовувала знімальна група «Відкритого». Зранку мешканців будинку номер 56 на проспекті Олександра Поля вразила трагедія. Одна із сусідок вкоротила собі віку просто в під'їзді. Юрій перший знайшов повішену жінку. Я виходжу з під'їзду, гляжу, вона тут висить. Я спугався, думаю, що за фігня. Я знаю, вже віжу, що це вона. Побіжав в 8-му квартиру. Чому? Тому що телефон у мене на зарядці. Відкрив, Лена, говорю, так і так, посмотри, це сусідка сьогодні в квартирі висить. Чоловік каже, не на жарт злякався. Зрозумів, рятувати жінку вже запізно, тому викликав поліцію. Особисто не знав загиблу, тому розповідає, навіть не уявляє, що змусило жінку вкоротити віку у петлі собачого повідка. На собачому поводку. Так, і тут лежала табуретка. Вона віднесла на табуретку, спригнула на неї, розумієте, і в цю петлю попала. Ось це все, що я міг сказати. Ребята мене допрашували, протокол заставили. Я все розказав. Поліція кваліфікує інцидент як самогубство. Наразі слідчі з'ясовують деталі. Ще одна трагедія сталася у Дніпрі на вулиці Тополиній. В санвузлі однієї з квартир знайшли тіло 44-річної жінки. За попередньою інформацією, на її тілі виявили сліди насильницької смерті. Однак поліція цю інформацію спростовує. По вулиці Тополиній виявлено тіло 44-річної жінки з травмою голови. На місці працювали правоохоронці. Наразі тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. За вказаним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з попередньою додатковою кваліфікацією «Нещасний випадок». Триває слідство. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Шопінг онлайн. Все більше українців через карантин скупляються в інтернеті, але часто-густо замість економії часу і грошей покупці натрапляють на інтернет-шахраїв. Як у віртуальному просторі уберегтися від зловмисників, знає наша Лідія Дмитрашко. Онлайн-замовлення замість походів крамницями. Через карантин все більше покупок українці роблять в інтернеті. Мовляв, це швидко і безпечно. Перше – це час. Второе – это удобство. Человеку не нужно куда-то ехать, куда-то идти. Он все это делает, не выходя из дому. Там, в условиях пандемии это сейчас очень важно. Чимало дніпрян користуються перевагами онлайн-шопінгу. Вікторія – одна з них. Сумочку і кросівки заказала в інтернеті. Качество пішло хороше. Вот, і намного дешевле, чем в магазинах. Каже, аби не втрапити на інтернет-шахраїв, дівчина ретельно перевіряє сайт, де буде робити замовлення. Читаю відгуки, знайомі говорять, ну, знайомих слухаю. І часто вибираю сайти, по яким не повна сума вноситься, а вноситься определена предоплата, там 100-200 гривень. А ось Анна хоче і робить онлайн-замовлення не вперше, має гіркий досвід розчарування. Розказує, як замовляла чоботи в онлайн-магазині та оплатила половину кругленької суми. Замість тижня доставку чекала майже місяць. Коли я відкрила коробку, я побачила чоботи на 3 розміри більше, ніж я замовляла. До того ж, не тієї якості. Тобто за таку суму я розраховувала на мінімум там шкіру. Це шкірою далеко не пахло. Гроші дівчині так і не повернули. Аби не опинитися в подібній ситуації, експерти радять розраховуватися за покупки накладним платежем після доставки товару, а також не вестися на привабливі акції та пропозиції. После получения реквизитов или карты, на которую продавец сказал вам переводить деньги, вбить в поисковике в інтернеті, перевірити, не було ли жалоб на цю карту. У 2020 році до кіберполіції України надійшло понад 30 тисяч звернень щодо шахрайства в інтернеті. Найбільше розпосюджена схема аферистів – продаж неіснуючих товарів. Лідія Дмитрашко, Денис Крекус, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Перевірка на міцність. У Дніпрі перевіряють санітарний та технічний стан міських автобусів. Після перевірки перевізники мають усунути недоліки. З тими, хто ігнорує зауваження, договори розриватимуть. У транспортному департаменті міськради кажуть, упродовж наступних 2 тижнів планують перевірити понад 100 маршрутів. Деталі у наступному сюжеті. Опа. Не закріплено, так? Так, з одного боку. У Дніпрі чергова перевірка санітарного та технічного стану міських автобусів. Цього разу інспекція транспортного департаменту міськради розпочала з маршрутів номер 115, 57А, 136 та 88. Ну я сам і зламаюся, я віжу, я сам з'їжджаю, їду на базу робити автобус. У полі зору інспекції технічна справність, дотримання санітарних норм та наявність необхідних документів. В акті перевірки 22 пункти. Водій Віктор Рига перевірку пройшов. Працює на маршруті понад 7 років. Розповідає, завжди намагається тримати авто в належному стані. Сидіння треба підтягнути. Там є все болт, тільки чуть-чуть подати, і все так нормально. Все залежить від водителя. Надо. Це ж твоє второй дом. Дніпрянин Дмитро користується громадським транспортом щодня. Каже, такі перевірки тримають перевізників у тонусі. Заставляють їх тримати автобуси в нормальному санітарному стані, технічному стані. І допомагають городським властям моніторити стан транспорту. Перевірки раз на 3 місяці. Якщо є недоліки, перевізники мають усунути їх за місяць. З тими, хто ігнорує зауваження, договори розривають. Торік така доля спіткала 12 перевізників. За результатами сьогоднішньої перевірки було виявлено понад 20 правопорушень. 3 автобуси ми відправили у парк до усунення правопорушень. По іншим будуть написані вимоги з терміном 1 тиждень на усунення цих правопорушень. Наступні 2 тижні будуть повторні перевірки цих транспортних засобів. Якщо ми знайдемо, що помилки не були виправлені, то буде розірвання договору. Протягом 2 тижнів у Дніпрі перевірять понад 100 автобусних маршрутів. Марія Трибушенко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Субсидії погано позначаються на людях. Такої думки виконуючий обов'язки міністра енергетики Юрій Вітренко. За його словами, субсидії пригнічують людську гідність. Отримуючи допомогу від держави, людина починає відчувати себе бідною. За даними Міністерства соцполітики, субсидії в Україні отримує понад 3 мільйони домогосподарств. Середній розмір виплат на початку 2020 року був майже 2 тисячі гривень. На поточний опалювальний період субсидію перепризначили понад 2 мільйонам 700 тисячам домогосподарств. Ненормальна ситуація, коли більшість людей в країні або значна частина отримують субсидії. Бо психологічно це теж погано для людей. Це фактично сигнал їм, що дивіться, ви бідні. А люди не хочуть відчувати себе бідними. Вони хочуть відчувати себе краще, розумієте? Це пригнічує їхню гідність. А у нас революція гідності була в 2014 році, розумієте? Тому теж давайте такі моменти враховувати. Давайте знаходити механізми, які все ж таки дають людям можливість відчувати себе краще. Нехай так погане життя для того, щоб його ще більше робити якимось для них некомфортним. Обережно, бурульки. Після тривалих морозів у Дніпрі потеплішало. Як результат, з дахів падають бурульки. Аби люди не травмувалися, комунальники щоденно обстежують споруди, які на балансі міста, та прибирають з них людяні нарости. Якщо з даху вашого будинку кригу не прибрали, можна звертатися до компанії-управителя, яка обслуговує будинок. Вона має замовити спецтехніку. Повинні цією роботою опікуватись ті структури, ті управителі, на рахунок яких надходить квартирна плата. Через єдину гарячу лінію, куди надходять заявки мешканців нашого міста, на сьогодні з приводу бурульок не надходило ще жодної заявки. Тобто ми намагаємось працювати на випередження. У Дніпрі розробили новий логотип для оновленого планетарію. Він виконаний у стилі міського дизайну. На логотипі сам планетарій, але у максимально простій формі. Білі лінії на голубому фоні. Автор логотипу – головний художник Дніпра Сергій Білопільський. Дніпровський планетарій після реконструкції відкрився наприкінці 2020 року. Але через локдаун він зараз не може приймати відвідувачів і працює у форматі онлайн.
Вчора мінус 12, сьогодні плюс 2. Після тижневих морозів на Дніпропетровщину повернулась тепла погода. Однак зраділи не всі. Підвищення тиску, слабкість та апатія – так реагують на різкі коливання температури метеозалежні люди. Як уберегтися від зовнішніх чинників, знають журналісти «Відкритого». Пані Галина метеозалежна. За гарної погоди вона сповнена енергії. А коли різкі перепади атмосферного тиску, енергія вичерпується. Це позначається на ефективності роботи. Дуже, звісно, на здоров'ї відражається і на самочувствії, на трудоспособності, на общем, і безсонниця сопровождається в зв'язку з цим. Аби привести здоров'я до ладу, жінка укріплює імунітет. Улучшення питання. Прежде всего, наверное, может быть, не так таблетки помогают, как улучшение питания, это фрукты, овощи, а хорошо бы и прогулки больше пешие, если спортом не удается заниматься. За статистикою, найбільші температурні перепади позначаються на літніх людях, тих, хто має проблеми із серцево-судинною системою та цукровий діабет. Хоча і на здоровий організм також швидка зміна погоди теж впливає. И это сопровождается у здорового человека появлением слабости, апатии. Одні різкої зміни погоди лікарі радять контролювати свій тиск, а ще зменшити психологічні навантаження, пити менше кави й алкоголю, менше сидіти за комп'ютером, а більше спати. В этот день человек должен достаточное количество времени находиться на свежем воздухе, особенно перед сном, желательно перед сном там где-то в течение 30-40 минут просто погулять. Останній тиждень на Дніпропетровщині морозило. Головний синоптик регіону Василь Грінчак каже, подекуди стовпчики термометрів опускались до мінус 28. Тепер же різке потепління. У нас це не рідкість, у нас зими такі бувають після снігового покриву, який встановлюється на нетривалий проміжок часу. Невеликий сніжний покрив може повністю станути із-за підвищення температури. У нас бували роки, коли в січні було і плюс 12. Ну, було і мінус 28, і до 30. До кінця місяця на Дніпропетровщині очікується плюсова температура в день та незначні заморозки вночі. Лідія Дмитрашко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Останній день. Відзавтра рибалити на кризі небезпечно. У Дніпрі різко потеплішало і лід на водоймах почав танути. Це не стало на заваді для затятих рибалок. Тож рятувальники прямо на водоймах роз'яснюють їм правила перебування на кризі та закликають не ризикувати життям. У рейді разом із ДСНСниками була й наша Галина Гусак. Володимир рибалить 40 років. Каже, відколи оселився поблизу Ломіського каналу, щозими ловить тут рибу. Запевняє, правил безпеки дотримується, досвід має, відтак провалитися не боїться. У мене сім'я вся рибаки, і жена, і дочки. Ну, мені, для мене літня рибалка – це не рибалка. От коли зимою ти сидиш, кайфуєш возле цих лунок. Це просто відпочиваєш, чистий воздух. Що ще треба для нас? Проте рятувальники стверджують, сьогодні останній день, коли на кризі безпечно. Завтра буде ще тепліше, тож вона скресатиме скоріше. Тому ДСНСники ходять водоймами Дніпра і попереджають рибалок про небезпеку. Заодно розповідають, як допомогти собі, якщо провалився в ополонку. Ви знаєте номер виклику служби порятунку? Це забув вже. 101, нагадуємо вам, так. Чи знаєте ви правила пересування, безпечного пересування по кризі? Звісно. Розкажіть, будь ласка. Пішня нужна. Правильно, а ще що? Що ще? Вірьовка нужна. Вона у вас є? Вірьовки ні, пішні теж ні. ДСНСники роздають рибалкам листівки та просять не ризикувати життям. Одні дослухаються, а дехто огризається. А чого без пішні ходять, вдруг промоємо? І толпою. Сперечалися, робили якісь некоректні зауваження, але все одно я вважаю, що ця робота потрібна. Ми нагадали всім рибалкам номер виклику екстреної служби, служби порятунку та деякі нюанси безпечного пересування по кризі. Рятувальники закликають мешканців Дніпропетровщини бути обачними і радять не виходити на водойми під час потепління. Якщо ж бажання порибалити на кризі сильніше, не забувати про безпеку. Не пробувати в одному місці багато лунок, відстань між ними має бути 2 метри. Обов'язково мати з собою мотузку завдовжки 15 метрів та довгу палицю. Завдяки цим засобам порятунку можна допомогти рибальці, який провалився під кригу. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Вижити взимку особливо складно зробити це пернатим. Під час сезонної міграції в парках Дніпра фахівці налічують до 150 різновидів птахів. Зимувати в місті залишається приблизно чверть, і в холоди вона потребує нашої підтримки. У парках та скверах Дніпра є годівниці, де можна залишати корм. Утім, робити це треба регулярно, кажуть орнітологи, бо птахи звикають до місць годівлі. Наша знімальна група завітала до парку Глоби, де зараз на озері зимують сотні качок. Як підтримати пернатих? Далі в сюжеті. На озері у парку Глоби качок багато, як ніколи. До паркових птахів, кажуть волонтери, приєдналися дикі, і тепер вони разом ділять воду та їжу. Зерно для птахів принесла Ірина. Жінка каже, підгодовує у парку пернатих часто. Під час морозів також приходила не з порожніми руками. Коли все замерзло, на них смотреть було дуже навіть жалко. Волонтерка Тетяна Демченко каже, паркове озеро приваблює чимало перелітних птахів, бо воно навіть під час сильних морозів повністю не замерзає. До того ж, городяни пернатих тут підгодовують, і це також сприяє тому, що їх на озері стає все більше. Утім, волонтерка застерігає, годувати птахів хлібом не можна. Жити зиму така їжа їм аж ніяк не допоможе, навпаки, нашкодить. В природі птиці не їдять хліб. У них нету ферментів, які він перерабатує, тому просто відбувається забивання хлібом, розбухання в зобі або в желудці, і птиця може заболіти і іноді навіть погибнути, к сожалению. Саме плохое – це заплесневевший хліб, він визиває навіть болезнь, яка може сократити не тільки цю птицю, але й велике кількість стаї. Пшениця, ячмінь, кукурудза та дрібно нарізані овочі для годівлі водоплавних птахів підійдуть якнайкраще, розповідає Тетяна. А от орнітолог Михайло наголошує, якщо беретеся підгодовувати пернатих, робіть це регулярно. Вони звикають до місць годівлі і можуть навіть загинути, якщо не знайдуть їжі. Годівнички, які робляться доволі легкими і переважно з пляшок, вони розраховані на дрібних комахоїдних птахів. Але це не їм їжа, вони таке не з'їдять. І по-друге, що мене цікавить, я навіть не можу уявити, що це за субстрат чи їжа, я, наприклад, не знаю, що це. В іншій годівниці знаходимо суміш зерен. Фахівець схвалює, такий корм – це оптимальний варіант для розкладання у годівниці. Пшениця, овес, ячмінь, тобто це нормально воно зроблено. Найбільше підтримки в холоди потребують дрібні комахоїдні птахи, каже Михайло. Для них у годівниці можна і сало підкладати. Утім, робити це так, щоб не приманити котів. Зараз волонтери продвигають програму совместно з обществом охорони птиць України «Місто для птахів» і «Парки для птахів». Це така доволі обширна програма по всім містам, де в парках учать дітей розвішувати кормушки, як правильно кормити птиць, що краще садити в парках, скверах, що може привлекати птиць і допоможе теж їм виживати. Отже, якщо хочете допомагати птахам взимку, робіть це правильно. І тоді навесні зможете насолодитися пташиним щебетом і навіть побачити нетипових для нашої місцевості пернатих. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Жінка зі зброєю. Вже в 17 років вона здобула звання майстерки спорту міжнародного класу України з кульової стрільби та закріпилася у складі національної збірної. Відтоді спортсменка ще неодноразово піднімалася на п'єдестал пошани національних і світових турнірів. Про те, як навчитися влучно стріляти та віртуозно володіти гвинтівкою, нашому журналісту розповіла вихованка Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької школи олімпійської резерву номер 1 Ольга Закапко. Ольга Закапко – талановита, чарівна та впевнена у собі, а ще практично завжди зі зброєю. Ось жінка вдягає спеціальну спортивну уніформу і бере свою улюблену гвинтівку. Вона вже 17 років вірний друг і супутник титулованої дніпровської спортсменки. Ольга зізнається, що кульова стрільба – це її спорт, зрозуміла вже на перших змаганнях. Я на своїх перших юніорських соревнованнях зайняла третє місце, і у мене навіть була... Помню, последние 20 выстрелов без потерь. Без потерь – это без девяток, одни десятки были. Поэтому, да, меня сразу... Я поняла, что у меня будет получаться. Спортсменка холоднокровно прицілюється и робить постріл у мішень.
Десятка на електронній мішені – давно звичний результат для Ольги. Її особистий рекорд – 400 очок. Це 40 пострілів поспіль у десятку. У 16 спортсменка виконала норматив майстерки спорту України, а вже за рік отримала звання майстерки спорту міжнародного класу. Нині Ольга Закапко – багаторазова чемпіонка України та переможниця чемпіонатів Європи і світу з кульової стрільби. Каже, чітко пам'ятає практично кожен свій турнір. Я виграла автомобіль на соревнованиях. В Польше. И, наверное, да, самый для меня такой памятный, потому что когда я шла на последний выстрел, я помню, у меня пульс, винтовка, мы прикладываемся щекой, у меня пульс бил в щеку, можно так сказать, и я чувствовала этот пульс по винтовке, но я справилась, и последний выстрел это была десятка. Працювати із Ольгою – одне задоволення, говорить і тренер спортсменки Георгій Коновалюк. Тут більше виходить на перший план, відсотків на 70 – це психологія, психологічна підготовка. Тому що нічого не потрібно розказувати, показувати, всі знають, як настроїтися на змагання, як підійти до змагань, як підібрати кулі, як зробити, відрегулювати зброю. Останнім часом дніпровська спортсменка взялася і за тренерську діяльність. У рідній дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 1 навчає зам кульової стрільби ще зовсім юних спортсменів. Цель – чемпіонат України виступити хорошо і літом підготовити дітей к юніорському чемпіонату України. Я дуже хочу, щоб мої діти поїхали на перший чемпіонат України, їхній. І мій, мабуть, теж. А ще Ольга Закапко закінчила Дніпровський юридичний ліцей, займається фітнесом, обожнює собак та мріє виховати олімпійського чемпіона. Поки ж готується до власних цьогорічних стартів. Перший у Вінниці вже в лютому. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Розпочали з нічиєї. Футболісти спортивного клубу «Дніпро-1» розійшлися миром у першому контрольному спарингу на тренувальному зборі в Туреччині. Дніпрянам протистояла команда «Спартак» із Сербії. Наша команда пропустила гол всередині першого тайму. Відновити статус-кво дніпровські футболісти змогли у другій половині матчу. Гол забив Артем Довбик. Наступний контрольний спаринг команда Ігоря Йовічевича зіграє 25 січня проти іншого сербського клубу. У другому таймі команда зіграла набагато динамічніше, і це те, що ми хочемо. Насправді друга команда у другому таймі робила те, що було заплановано і перший тайм. Попри те, що кажу ще раз, динаміка не може бути на оптимуму рівні, але видно було, що швидший пас є, що структура ігри є. І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Чекаємо. І залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!